Знімати інтерв'ю для фільму «Обличчя Дніпровського майдану» почали в грудні 2017-го. В опитуванні взяли участь 25 людей, яким задавали однакові питання. Багато з них – люди не публічні. Інтерв'ю давали вперше в житті. Своїми думками ділилися люди різних професій – журналісти, вчителі, бізнесмени, лікарі. Наймолодша – школярка Ліза. Ми коли були в Києві, там ми з дядьою ходили на майдан, і там було дуже багато людей. Там барикади, багато чого було, палатки. Там ці люди, много карикатур було і манекенів політиків, наприклад, Януковича. Коли ми йшли, там за деревнями були ОМОНовці. І він якось на мене так посмотрел, і іменно його я якось і запомнила до сих пор. Ти страшно стало, коли на тебе посмотрел? Да, іменно в той момент, да. Створили фільм активісти та волонтери з Дніпра при підтримці облдержадміністрації. Ідея подібного нарису, розповідає співавторка фільму, виникла після спілкування з однією з учасниць Майдану в Києві. Десь півроку тому ми спілкувалися з однією дівчиною, яка брала активну участь у Майдані, зараз у волонтерстві. Вона висловила таку думку, що ми ще не померли, а історію вже переписують. І от народилась така ідея, щоб зробити інтерв'ю, щоб зрозуміти, що спонукало людей тоді вийти на Майдан. Те, що свого часу українців об'єднувало, зараз здатне навпаки роз'єднати. Один із досвідів, що отримали авторки під час роботи. Проект став причиною суперечок ще до того, як його хтось побачив. Звісна річ, у відео тривалістю 65 хвилин неможливо вмістити всіх учасників подій. Саме тому ідея сама по собі резонанс. Якщо у людей буде бажання розповісти свою історію, ну, будь ласка, якщо це буде цікаво. Тобто, іншими словами, це якраз і була спроба дізнатися, чи цікаві людям спогади про ті події, чи хочуть люди взагалі про них розповідати. Багато хто відмовлявся, казав, мені нема чого говорити, є робота, є процес, є Україна сьогодні, що ми будемо зараз пережовувати ті емоції, є сучасні. Але ми зрозуміли, що це важливо насправді. Вадим Шабанов – один із учасників фільму. Він розповів про те, за яких обставин він підтримав рух. Каже, що і не думав про участь у зйомці фільму, адже він, як і інші, діяв не заради слави чи нагород. З 7 по 10 я працював в облдержадміністрації, тобто коли змінилася влада, я звідси пішов, бо, як кажуть, після двох нарад з Вілкулом я зрозумів девіз «Ти або раб, або ворог». В риби я не піду, тому я звільнився. Я не думав, що буде зніматися фільм, бо ми ж це робили не для якихось там історичних записів, а просто за покликом душі. Чому я сьогодні прийшов сюди? Ну, по-перше, треба подивитися, що тут покажуть, і яке воно буде цікаве чи не цікаве для мене з одного боку. А з іншого боку, це історія і як вона буде викладена правильно чи неправдиво, з критичної точки зору. І справді, з кожним роком погляди на Майдан інакшують, тому закарбувати відчуття та думки очевидців цього явища важливо. Як стало відомо вже після офіційної презентації фільму «Обличчя Майдану», далі буде. Станіслав Повнос, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.